Питання об'єднання Смільницької ОТГ вирішуватимуть на сесії міської ради обласного центру. До цього обговорювалися на зборах жителів села, каже Давидковецький сільський голова Олександр Ланкевич. Додає, рішення прийняли на сесії сільської ради 27 червня цього року. В Хмельницькому протягом вересня-жовтня пройшли громадські обговорення. Громада міста Хмельницького не заперечує, щоб Давидківці об'єдналися до них. Тому на одній з сесій, яка має відбутися найближчим часом, буде вирішуватися це питання. І як депутати там приймуть рішення, буде далі залежати це іменно проведення дальнішої роботи. Але це робота не одного місяця, не одного дня, це робота тривала, по тому етапів, які нам треба пройти. Проти об'єднання з містом виступає місцевий житель Давидковець Анатолій Тимошенко. Каже, в складі Хмельницької ОТГ село буде фінансуватися за остаточним принципом, тож доцільно об'єднуватись з сусідніми селами. Якщо в нас зараз на даному етапі 8 мільйонів бюджет, то я так думаю, що він нам так і останеться 8 мільйонів. І ми будемо мати більше прав в своїй об'єднаній територіальній громаді розпоряджатися своїми коштами. І скільки в нас населення, так і по кількістю населення нам будуть виділяти гроші. За те, щоб давидківці об'єдналися у Хмельницьку тергромаду, виступає жителька села Сніжана Затула. У нас 70% села знаходить, більшості навчаються, працюють у місті Хмельницькому. Нам краще туди, чим до Копистина. Це чисто моя думка, дійсно, в кожного є своя думка, але чисто моя думка, мені краще буде до Хмельницького. В разі об'єднання Давидковець Хмельницької ОТГ потрібно провести на території усієї громади вибори на голову та депутатів, розповідає радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любанчук. Будь-яким завершенням є перехід на бюджети об'єднаних територіальних громад. Тобто, якщо навіть зараз створиться об'єднана територіальна громада, вони не встигнуть перейти на бюджет, прямі міжбюджетні відносини абсолютно усієї території з наступного року, тому що проект бюджету вже поданий, вже перше читання пройшло, скоро буде у нас друге читання, тобто ніяким чином ми вже не зможемо внести цю територію в як окрема громада в бюджет на 2020 рік. Нагадаю, у Давидківцях станом на 1 січня проживало 1956 осіб. Можливість об'єднання з Копистинською ОТГ відхилили на сесії сільської ради у червні 2016 року. Вікторія Любенчук додає, Кабмін розглядає внесення змін у перспективні плани об'єднаних тергромад в Україні. Тож Хмельницькій області із запланованих 62 ОТГ може залишитися менше 50. Леся Боровець, Віктор Кривий, Андрій Гуманий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.